Чисельність Збройних сил України скоротять на 8 тисяч чоловік вже наступного року. Це ще одне рішення Верховної Ради. Так, з грудня 2012-го в армії стане на 5 тисяч менше військовослужбовців і на 3 тисячі вільно найманих людей. Серед них лікарі, кухарі та бухгалтери. Профільний комітет не підтримав законопроекту та рекомендував відправити його на доопрацювання. Немає жодного, підкреслюю, жодного документу, який би визначав перспективи і параметри розвитку армії. І за цих умов в травні місяці приймається рішення тут у залі про збільшення чисельності. Через місяць Міноборони ініціює зменшення чисельності. Вибачте, таракани в голові там.